Дорогі друзі, наша громада багата на таланти. Про таких людей важливо говорити, бо саме вони стимулюють до розвитку, до досягнення нових вершин. Хочемо познайомити вас із талановитою молоддю, з дітьми, їхніми досягненнями, мріями і здобутками. В нашій громаді діє програма «Таланти Великомостівської громади», на підставі якої ми відзначаємо тих дітей, які представляють заклади освіти на районних, обласних і державних заходах. На сайті міської ради і у соціальних мережах ми хочемо розмістити відео, щоб про ці таланти дізналися якомога більше людей. Ми пишаємося вами, усяко підтримуємо вас, бажаємо вам досягти нових успіхів і впевнено йти до здійснення своєї мети.